Закон про функціонування української мови як державної підписав спікер парламенту Андрій Парубій. Депутати не підтримали 4 постанови, які блокували підписання. За законом, українська мова стане обов'язковою не тільки для чиновників, а й для лікарів, викладачів, науковців, суддів, військовослужбовців і правоохоронців. При цьому використання державної мови не поширюється на особисте спілкування і проведення релігійних обрядів. Голова Верховної Ради завізував закон прямо на трибуні і передав його на підпис президенту України. Що від самого початку реєстрації цього законопроекту, здавалося, всі сили пекла зібралися для того, щоб не допустити його прийняття. Але вони зіткнулися з великою волею українського народу. І вони побачили професійну, злагоджену роботу усієї команди, яка працювала у Верховній Раді України. Отже, невідкладно підписую закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Слава Україні! Не пускають українського консула і відбирають громадянство. В'язень Кремля Володимир Балух написав лист з російської колонії. Його опублікувала активістка Українського культурного центру в окупованому Криму Альона Попова. У листі політв'язень розповів, до нього не пускають українського консула, бо вважають громадянином Росії, тільки тому, що прописаний він на території окупованого РФ півострова. Політв'язень російського паспорта не отримував. Нині Володимира Балуха утримують в штрафному ізоляторі колонії у місті Торжок у Тверській області. Російська ФСБ затримала українця у 2016 році у Криму. Проти нього сфабрикували кілька справ. Окупаційний суд засудив Балуха майже до 5 років колонії. Правозахисники вважають, кримчанина переслідували за його послідовну проукраїнську позицію. Дистанційні супутники, лазерні апарати, пневматичні гармати і полімерна кулеметна стрічка. Масштабний конкурс військових ноу-хау проходить у Києві. Усього у фінал відібрали 43 проекти. За презентаціями спостерігають представники Збройних сил України та концерну «Укроборонпром». Вони повинні визначити, наскільки розробки корисні для використання на полі бою. Переможцями стануть не трійка призерів, а автори проєктів, з якими підпишуть угоду на створення прототипу або впровадження оборонної розробки у виробництво. Вона касається розробки. Вона стосується розробки обладнання для роботи з небезпечними об'єктами. Це міни, снаряди, ємності, трубопроводи. За останні 28 років. За останні 28 років утворився великий розрив між наукою і виробництвом. І ми цей розрив намагаємося усунути, проводячи такі конкурси. Вони для нас важливі. Ми хочемо створити інфраструктуру, яка допоможе талантам реалізовувати свої ідеї в Україні. Три сучасних японських кросовери отримали патрульні поліцейські. Новий гібридний транспорт має бензинову і електричну силову установку. Це означає, що авто може долати близько 60 кілометрів виключно на електроенергії. Вартість одного автомобіля – більше 1 мільйона гривень. Це близько 50 тисяч доларів. За словами патрульних, новий транспорт – найекологічніший і найбезпечніший у їхньому автопарку. Всього у Нацполіції вже більше 700 гібридних автомобілів. Левова частка цих автомобілів піде саме у підрозділи, які мають таку номінальну назву «Робота дорожньої патрульної поліції на міжнародних магістралях». Це близько 55-60 автомобілів зразу уходять сьогодні. Вони вже зареєстровані, проплачені і їм ми дали дозвіл на експлуатацію. Тобто начальники управлінь патрульної поліції сьогодні розберуть ці транспортні засоби по всіх регіонах. Замість Київ. Назва української столиці тепер відображається коректно і в німецькому аеропорту у Франкфурті на Майні. Про це повідомила керівниця місцевого генконсульства України. Напередодні назву Києва виправив і аеропорт у Мюнхені. Такі зміни – частина онлайн-компанії Correct.ua. Її МЗС України запустило у жовтні торік. Українські дипломати звертаються до іноземних ЗМІ та авіакомпаній, щоби ті змінили правопис назви міста. Тепер у Київ летять пасажири аеропортів британського Лутону, Кіпру, Копенгагена, Будапешта, Вільнюса та Стамбула.